Доброго дня, канал 100 крат, японський бінокль Лондонер 10 на 50, кут огляду 5%. Простий стандартний бінокль 70-х років, металевий корпус повністю, дуже сильно брудний. Ось бачите, тут є сліди грибка на лінзі, зображення двоїть. І права половинка бінокля нахиляє зображення чуть-чуть за годинниковою стрілкою. Я цей бінокль повністю розберу, почищу і зберу. Зараз зроблю коротеньке відео про те, як він на даний момент показує, коли оптика така брудна. Ну а потім, коли вже буде оптика вся почищена. Картинка ніби є, але все рівно зображення не є чітке. Бачите. Thank you.
Ну що ж, оптика є почищена, принаймні призми. На даний момент я хочу його від'юстирувати в такому вигляді, в якому він зараз є. Тобто я зараз дивлюся на якийсь об'єкт, він не буде зближувати бінокль. Мені зараз головне, щоб я якомога краще від'юстирував в тому вигляді, в якому він зараз є. Потім я доюстирую за допомогою лінзи. На ній є юстировочне кільце, я це в дальнішому відео покажу. Ну, а зараз як я роблю? Я спочатку беру, попускаю, наприклад, оцей гвинт або оцей. І після того вставляю сюди викрутку і легенько нагинаю призму або в цю сторону, або в іншу. І дивлюся, що мені потрібно. Таке саме я можу робити і з цими призмами. Тут в цьому біноклі якби немає регулювальних гвинтів на корпусі. І це є погано, тому що приходиться дуже довго мучитися, підставляти якісь там, наприклад, фольгу під призму, щоб його від'юстирувати. Ну, от і все. Одним словом, поставив просто призми в посадочні місця. Бінокль майже не двоїть, чуть-чуть. Ну, по факту ще нічого не відомо. Спочатку почищу лінзи. Змонтую його і думаю, що від'юстирую тільки за допомогою юстировочних кілець на лінзах. Зараз я вам покажу, як я це розкручую. Візьму ось цю лінзу з грибком. Так, в попередніх відео я вам показував свій інструмент, який я купив на AliExpress. Вставляється в пази, дуже зручно. І прокручується все. Зараз ми дістаємо лінзу. Вона буде ще частково в корпусі. Ось. У нас тут є юстировочне кільце. Одна його стінка вужча, друга ширша. І далі ми відкручуємо ось це стопорне кільце. Так, дивимося. Як бачите, вкручуємо ось тут. Так, отже, ми дістали лінзу, наносимо на неї ізопропіловий спирт, не жаліємо і протираємо. Ось у нас вийшло. Так, є ще розводи, бачите? Потрібно ще нанести трошки.
Ось у нас ідеально чисто, можна сказати. Ставимо її назад в корпус. Затягуємо. І стировочне кільце можна протерти, воно якесь брудне. І стировочне кільце потрібно поставити правильно, бо потім прийдеться вам знову розбирати. Ось тут бачите, є ось. Оцим доверху, щоб ви могли ним юстирувати. І закручуємо. Отже, бінокль я повністю вже зібрав, він легенько двоїть. Буду юстирувати його за допомогою оцих юстировочних кілець. Просто берете, привідкручуєте ось це стопорне кільце чуть-чуть, не сильно, щоб юстировочне кільце мало хід. І просто отут є такий паз, вставляєте сюди викрутку. І провертаєте його там, не знаю, на 10 градусів. І дивитесь на об'єкти. Двоїть далі. Можете і дивитися, ну і якось так наловчитись, щоб його одночасно крутити. І треба виставити так, щоб зображення не двоїло. Ну і все, зараз я це зроблю і покажу, як бінокль показує вже в темноті. Яке його просвітлення і якість картинки. Ось таке зображення має цей бінокль, видає точніше. На дворі повністю темнота. Ось бачите, темно. Доволі нормальний бюджетний бінокль, якщо ніхто не хоче переплачувати, слідкуйте за моїм каналом 100крат, дивіться на сайті OLX. Дякую за увагу, до побачення.